Формадол. Таблетки від головного болю. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику про те, що відбувається в Україні, що відбувається в світі, що відбувається на території, яку ми поки що визнаємо Російською Федерацією. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментар та ставити запитання гостям наших ефірів. Про ефект російського добровольчого корпусу і легіону «Свобода Росії», про, як вони кажуть, ці легіонери, звільнення Білгородщини вже, причому вони російською пишуть «Білгород». Да, зараз будемо спілкуватися в ефірі. З нами на зв'язку керівник Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас. Давайте почнемо з Шебекіно. Там, ну, по-перше, дуже круто палав завод монокристалів, який там виробляє якусь неймовірну кількість оцих самих монокристалів, зокрема і сапфірів. І це, ну, по суті, ці вироби використовуються в тому числі у військовій техніці, наприклад, як частина лазерного обладнання. Але от давайте ширше. Те, що вже їхній губернатор Білгородщини оголошує якусь евакуацію, те, що росіяни самі застосовують по своїх населених пунктах термобаричні системи ТОС «Санцепьок», і те, що такими активними в публічному, перш за все, полі стали оці російські добровольці, які кажуть, що звільняють Білгородщину від путінського режиму. Наскільки це справді може поміняти політику Кремля? Ну, в принципі, до зміни політики Кремля, на жаль, ще трошки треба почекати, але можемо зараз говорити про те, що в Російській Федерації справді починаються великі брадіння серед населення, в тому плані, що абсолютна більшість населення починає розуміти, що все йде не по плану. З однієї сторони, з іншої сторони, вони починають розуміти про те, що керівництво, вони бояться, що вголос це говорити самим собі, але вони починають розуміти, що керівництво не може їх убезпечити від бойових дій на території Російської Федерації. Просто, щоб ми всі розуміли, що іще напередодні всіх цих бойових дій Шебекіна, ну і взагалі на Білгородщині, соціологія показувала, що тільки 38% росіян говорили про те, що СВО йде по плану. А після цих подій, я впевнений, що відсоток тих, хто розуміє, що все йде зовсім не так, як планувалося, досягне там двох третин, трьох четвертих, вибачте, десь відсотки 70-75 населення Російської Федерації. І якщо до цих подій 44% росіян говорили про те, що вони бояться, що війна перейде на російську територію, зараз уже, в принципі, я впевнений, що більше половини населення буде ствердно говорити, що це одна з головних загроз, що війна починається на їхній території. Тому з цієї точки зору, да, справді в росіян починається величезна нервозність, в росіян починається розуміння того, що немає безпечного місця на території, ну, як мінімум, європейської частини Російської Федерації, а нервозність завжди передається елітам і керівництву. В цей момент керівництво може починати приймати неправильні рішення. І я дуже сподіваюся, що от зараз ми побачимо цілу низку неправильних, дурнуватих рішень. От, зокрема, от все те, що ми бачили в Білгороді, коли губернатор спочатку говорив, що не буде ніякої евакуації, потім сказав евакуюйтеся, потім не забезпечили евакуацію, і всі це реально бачать, і всі про це говорять. В принципі, це ті маленькі елементи, які, здавалось би, самі по собі вони нічого не дають, але в сумі вони за накопиченням будуть дуже активно працювати на зміну певних думок в головах росіян. Слухайте, отой губернатор Білгородщини Гладков, він же ж окремо заявив, що доповів президенту Путіну про ситуацію на кордоні, а ще сказав, що для школярів Шебекінського району скасували випускні іспити у школах, тобто ось вони реальні наслідки війни. А от те, що він каже, що от Путін знає, це ж, напевно, теж буде трактуватися тепер російським населенням, що ага, тобто це не питання, що Путін не знає, що тут у нас в маленькому Шебекіну на, здається, 40 тисяч населення, а це вже означає, що Путін знає, а що він може зробити і що буде зроблено, а воно швидко нічого не зробиться. Оцей трек, як ви розумієте?
Ну, в принципі, вони стараються зараз інформаційно весь час показувати, що Путін тримає руку на пульсі, що Путін розуміє, що відбувається. Але це, чесно кажучи, найважливіша історія в тому, що вони допустили другий раз, влада допустила другий раз, що на тому ж самому місці відбувається прорив. На тому ж самому місці, в принципі, заходить Легіон Свободна Росія. Вони бачать, що їхні території починають бомбувати, але при цьому вони не перекидають війська, і при цьому, в принципі, там немає спокою навіть в Білгороді. Вчора-сьогодні були вибухи в Білгороді. Географія вибухів розширяється, тому що сьогодні є Смоленська область і Курська область. І це, безумовно, не може не впливати на моральний стан росіян. І дуже чітко зрозуміло, що вони починають розуміти, що Путін не справляється з цими задачами, які він ставив перед ними усіма. Тобто в даному випадку він обіцяв і виявилось, що в принципі безпечного життя немає. От, власне, британська розвідка припускає, що після того, як Пригожин дуже радикально, як для росіян, висловлювався, і ми розуміємо, що він би так без дозволу навряд чи говорив, або би його десь уже прибили. Так от, уже поступово знімається в російському публічному просторі табу на розмови про заміну президента, чи там про те, що можна, не можна критикувати Путіна. От, власне, в Росія це ж, ну, така супервертикальна історія, де всі мають начальника і кожен там має якихось підлеглих, де все побудовано на силі і таке інше. Оце зняття табу. Наскільки воно може, ну, швидко привести до того, що будуть казати, як колись про Горбачова, що та той Горбачов, значить, його як тільки не обзивали, значить, іще коли він був президентом Радянського Союзу. Ну, дивіться, табу не знято. Тобто ми повинні чітко розуміти, що табу іще не знято. І все те, що ми бачили вчора-позавчора в цій перепалці Кадиров-Пригожин, ми можемо чітко говорити про те, що, власне кажучи, все те, що востаннє наговорив Пригожин, це стало тією краплею, яка змушує Кремль починати реагувати більш жорстко на Пригожина. Да, але про Пригожина це окремо взагалі тема. Я можу тільки сказати про те, що реально табу досі не знято. В принципі, вони стараються затискати ці теми і не давати можливості взагалі говорити що-небудь про Путіна. Але джин уже де-факто випущений з пляшки. Тобто іще кілька тижнів продовження от подібних історій, які зараз ми бачимо в Білгородській області, вони, звичайно, приведуть до того, що великі маси росіян почнуть говорити про Путіна уже персонально, як про причину їхніх проблем. Навіть так. От, власне, саме оце табу, ну, знову ж таки, це припущення британської розвідки. Давайте, от, власне, про Ділімханова, який кілька разів сказав на адресу Пригожина «хватить болтать», скажи місце і час, і ми з тобою побачимось, і все там між собою з'ясуємо. Ну, і так, це було, ну, це виглядало як погроза в такому кадирівському стилі, хоча не сам Кадиров це записував, а скинув це, що називається рангом нижче, на іншого героя Росії. От, власне, оцей батл. Давайте його проаналізуємо. Ну, дивіться, перше, ми повинні чітко розуміти, що спочатку Пригожин наїхав на кадирівців, сказавши про те, що вони є, по суті, тікток-воїнами. Після цього офіційні є заяви про те, що Путін особисто зустрічався із керівником полку Ахмат, і цей керівник, а потім Ділімханов, зробили відповідні заяви про те, що, ну, по суті, по бандитським поняттям запропонували зробити стрілку із Пригожиним. Можемо чітко сказати, що саме таким чином Кремль вирішив понизити статус і понизити підростаючий політичний вплив Пригожина в Російській Федерації. Тобто Путін вирішив стравити між собою Пригожина і Кадирова, якщо говорити дуже простими словами, і спробувати подивитися, як цей, як ви кажете, правильно, батл, по суті, буде інформаційно розвиватися.
А, секундочку, дуже, я тут маю поточнити. Знаєте, я навіть згадав фразу з одного фільму: «Базар держать в уровень, пацанов посилать надо». Тобто Пригожину показали на його місце, що з тобою буде говорити навіть не Кадиров, а Ділімханов. Ти найбільше поки що, ну, не напрацював. Ти не маєш іще такого авторитету, якщо так на кримінальну мову трошечки. Оце якраз це от ви просто зірвали з язика те, що я хотів наступною фразою сказати, що дуже важливо, що це говорив саме людина рангом понижче. Не сам Кадиров, а його, скажімо так, пажі, які, в принципі, стоять рангом понижче. Але дуже важливо звернути увагу на те, як, в принципі, відповідав Пригожин. Пригожин дуже чітко зрозумів, що це посил не від Кадирова, а це посил від Путіна. Пригожин в вчорашніх своїх інформаційних відповідях, а в нього було багато відповідей, спробував, в принципі, просто, ну, те, що російською називається, пожуріть чеченів, сказати їм, що добре, пацани, ви сказали свої дурниці, на цьому ми пропонуємо завершити взагалі всі ці інформаційні батли. Єдине, на що треба звернути особливу увагу, це заява Уткіна, це керівник і засновник Вагнера, який сказав про те, що ми з вами зустрічалися в першу і другу чеченську війну, натякаючи про те, що вони стояли по різні сторони барикад. В принципі, зараз дуже цікаво буде подивитись. Тобто перший раунд, можемо сказати, що з невеликою перевагою виграв Пригожин, тому що він залишився при своїх, він показав чеченам, хто вони є, але сторони розійшлися без особливих втрат і без особливих перемог кожна. Треба буде подивитися, чи буде друга серія. Думаю, що вона повинна бути, якщо справді Кремль дав таку задачу, Кадирову потрібно буде це робити. І сьогодні-завтра треба послідкувати, чи з'являться нові заяви від оточення Кадирова з черговими пропозиціями стрілок і так далі, і так далі. Вони спробували повністю скопіювати історію Гіркін-Пригожин, коли Пригожин Так, у нас, здається, їхав на... Чути мене? О, тепер відновився. Буквально дві секундочки пропадав зв'язок. Ви сказали, що це копіює ситуацію стрілков. Тобто Гіркін, значить, Кадиров, і от далі. Гіркін-Пригожин. А, Гіркін-Пригожин, так. Коли кілька місяців тому, в принципі, в подібній ситуації, коли Гіркін почав достатньо багато говорити, Пригожин жорстко йому сказав: приходь до мене воювати, будеш воювати у мене в Вагнері. І Кадиров, в принципі, просто тупо скопіював цю історію. Пригожин дуже чітко її прочитав і дуже чітко дав свої відповіді. Але ще раз повторюся, потрібно чекати зараз другої, третьої серії, і після того стане зрозуміліше, як буде розвиватися ситуація. Але найважливіше, що ми повинні розуміти, це те, що це історія не Пригожин-Кадиров. Це історія інспірована і запропонована безпосередньо Путіним або його найближчим оточенням по пониженню зростаючого впливу Пригожина в політичному середовищі. А власне, чому тоді йому дозволяють їздити, по суті, з передвиборчим турне? От станом на вчора в нього було аж 3 прес-конференції за 2 дні. Він зараз десь на Далекому Сході, уже там і Новосибірський, Владивосток, і ще якісь там населені пункти були. І ясно, що він зараз, ну, просто вигрібає за рахунок своєї впізнаваності велику публічність, отримує якісь матеріали, згадки в регіональній пресі, в регіональних медіа, в регіональних, там, я не знаю, чатиках, телеграм-каналах і таке інше. От якби його вирішили приструнити, то, можливо, йому би, ну, я не знаю, це ж нормально було би для Росії, якби там для зустрічі в якомусь місці це місце випадково виявилось замінованим або там ще якась фігня. Вони не можуть уже цього зробити. Тобто, в принципі, це теж джин, який вже виліз, і його вже отак придушувати не вдасться? Його можна придушити або от подібними акціями, як на нього наїжджає Кадиров, теоретично це можливо, або фізично знищувати. Інших варіантів на сьогоднішній момент немає. Він і плюс російська влада не розуміє, що з цим робити, тому що він не системна людина. Тобто він виходить за рамки всіх тих правил гри, які були встановлені останні 15 років. І ці 15 років, в принципі, нічого не мінялося, не з'являлись політики, які готові були грати за іншими правилами. І отут, в принципі, поява Пригожина
Треба зрозуміти, що на регіональному рівні його боїться місцеве ФСБ. Це ми чітко побачили тиждень тому, коли в минулі вихідні відбувався в одній з центрально-російських областей автопробіг на підтримку Вагнера. Він був заборонений місцевою владою, але автопробіг із 100 машин відбувся, відносно невелика кількість людей. І ФСБ не змогло на це зреагувати, ФСБ не змогло їх затримати. Зараз зробити мінування приміщення, в якому виступає Пригожин, це зробити його іще більш відомим і, чесно кажучи, іще додати до нього йому там 1-2% до політичного рейтингу. Вони це теж прекрасно розуміють, тому вони поки що вирішили, що давайте спробуємо інформаційно його придушити, от саме через перепалку Кадиров-Пригожин, де показати, що Пригожин нібито пустишка, нібито ніхто, і він нічого не може. Думаю, далі буде ситуація розвиватися наступним чином, що його почнуть все ж таки трошки ущемляти, і як він на це буде реагувати, поки сказати складно. Але станом на зараз він вийшов із війни, у нього немає воєнних частин, які зараз воюють безпосередньо на фронті, але є там якась відносно невелика кількість бойовиків, які є на території Росії. І зараз він реально починає політичну кампанію. Добре, а от давайте тоді повернемось до ефекту для населення. Там скасовані іспити, вже реальні біженці кудись туди, в бік Ярославля, Калуги, як повідомляє той самий Гладков, губернатор Білгородщини. Ну і от цей ефект, чи може він потенційно та привести, ну, наприклад, до того, що якійсь частині населення прикордонних з Україною російських областей буде просто начхати, під яким прапором жити. Ну і друга далі вже в розвиток, що називається, частина. Легіон Свобода Росії каже, що там в стадії вербування тисячі громадян Росії, які потенційно можуть приєднатися до цього руху. От про тисячі для мене велике питання. Так, у нас щось знову. Так. Чи чули ви моє запитання? Чи можу повторити? Ні, я чув ваше все запитання. Тобто можу сказати тільки одне, що станом на зараз іще ефекта того, що в принципі прикордонні регіони змирилися з тим, що їх обстрілюють, що в принципі вони знаходяться під обстрілами. Цього ще ефекта не наступив. Цей ефект ще не наступив. Це завжди проходить трошечки пізніше. Зараз ми можемо тільки одне констатувати, це констатувати, що великі маси росіян по всій території Росії, особливо в центральну і особливо в європейській частині Росії, вони починають розуміти, що все рухається не в тому напрямку. Від оцього моменту усвідомлення, що СВО рухається не в тому напрямку, до усвідомлення того, що країна рухається не в тому напрямку, лежить величезна прірва. Тобто за скільки вони її пройдуть, за тиждень, місяць чи за місяці, отут ми відповісти на це не можемо. Тобто точно можемо сказати, що вони почали думати над цим питанням, вони почали задумуватись над цим питанням, але для них найважливіше зараз пройти оцей величезний шлях, коли сказати самим собі, що ми там 23 роки помилялися і рухалися не в тому напрямку. Це неймовірно складний психологічний злам у людини повинен відбутися. Тому от тільки за накопиченням це може спрацювати. Ну і плюс давайте не забувати, що все ж таки от російська пропаганда добилася найголовнішого. Пересічний росіянин на цей момент щиро вважає, що він воює проти НАТО, яке хоче знищити Російську Федерацію. От, на жаль, в принципі, ціль війни протягом останніх 2-3 місяців вони намацали, і вони, на жаль, в принципі, абсолютно щиро в своїй масі вважають, що вони воюють проти НАТО. Добре, а про вербування тисяч російських добровольців, громадян Росії до Легіону Свобода Росії. Про це сказали оці самі добровольці, але в тисячах у мене поки що є питання, чи справді може початися такий рух. От я додам просто, для російського населення дуже характерна така атомізованість, в тому сенсі, що не чіпайте нас, ми самі тут якось у ракушці живемо, і нам не важливо, який там прапор, чи яка там країна, чи от головне, щоб мене не чіпали. От не чіпайте і все, і мені все нормально. От як при цьому можна говорити про тисячі добровольців? Ну, слухайте, на країну із 130 мільйонів, в принципі, тисячі добровольців – цілком реальна цифра. Тому тут я
схильний довіряти Легіону Свободної Росії. Тобто це може бути. А от, власне, тоді до самого населення. Якщо вони в прикордонних областях, ну, знову ж таки, я можу порівнювати з ставленням людей, які жили на прифронтових територіях України, на Сході десь. Коли, ну, правда, я це регулярно чув, що, та слухайте, нам уже все одно, головне, щоб нас не чіпали. Уже як там буде, хоч Росія, хоч Україна, хоч БНР, хоч ЛНР, от просто, щоб нас не чіпали. Наскільки оцей фактор може працювати на розвиток ситуації? Він, безумовно, з'явиться, але ще раз повторюся, для цього повинен прийти певний проміжок часу. Тобто це не відбувається протягом одного дня. Якщо це, ну, все приймає, всі найголовніші рішення людина завжди приймає на втомі, коли вона неймовірно стомлена. Вони ще не настільки стомилися, щоб приймати такі рішення. Через 2-3 тижні, місяць вони почнуть про це задумуватись, але не в сьогоднішній день. Ясно, ясно. Дуже вам дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. З нами на зв'язку був керівник Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Говорили і про вже чергові бойові дії на території Білгородської Народної Республіки. Отак ми, примруживши одне око, називаємо іноді жартома цю територію. Ну і, власне, там уже почалася евакуація. В Шебекінському районі скасували випускні іспити для школярів. І, звісно, ми стежимо за тим, які дії зараз вчиняє Російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії. На цьому, шановні, моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Далі зустрічайте Інну Марецьку. Я ж з вами зустрінуся у неділю вранці о 8:00. Буде знову спеціальний ефір. Все. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні, друзі! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.